Kingston. Так вдруг. Kingston. Так вдруг. Бачиш? Добре ми сувечка. То як я містовки в центру видяла, ми старе. Біжа ми роки, я в центру тривить, да? Окей, ми стане. Ну, блядь, блядь, да? St. Mary's Church. Я в куру хочу, я в трасте на центру, не знаю, как надо, так все. Ale to nie ma wejścia.